Офіційний світ святкує 76-ту річницю з того часу, як відгриміли страшні бої. І свідки тих буремних воєнних лихоліть далеко не молоді люди, але свято Дня Перемоги – це для них і досі найзнаменніша подія. Цю традицію передали і своїм нащадкам. Наразі ветерани та вдови загиблих вже за станом здоров'я не можуть приходити на урочистості. Та пам'ять про їх подвиг та жертовність заради миру жива у пам'яті сучасників. За 76 років вже написано сотні, тисячі, мільйони книг, знято тисячі кінофільмів, багато мемуарів написано учасниками тих страшних подій. Але й сьогодні, через 76 років, багато ще невивчених матеріалів, доль наших захисників, наших героїв, батьків, старших братів, сестер і всіх тих, хто стояв і боронив у ті страшні роки нашу батьківщину. Я хочу подякувати від ветеранського корпусу, в першу чергу, представникам влади за їхню допомогу, увагу до ветеранів, як в матеріальному плані, так і в організаційному, чисто синівський, дочірній обов'язок виконують честю. Також подякував Микола Трохимович і освітянам та працівникам культури, адже вони допомагають молодому поколінню пам'ятати історію свого народу, шанувати подвиг визволителів. Відповідально доглядають вони і за пам'ятниками та обелісками, що є нагадуванням про грізні роки Другої світової. У ці травневі дні згадують всіх, хто в ті страшні воєнні роки робив свій внесок, щоб наблизити перемогу. Ми пройдемо за тебе пороги, ми за тебе підемо в бої, ми за тебе свою перемогу принесемо на грудях свої. Як подяка, червоні гвоздики та тюльпани лягли до обеліска у мікрорайоні Гречківка, де вже більше як півстоліття знайшли вічний спокій визволителі. Кожен мітинг біля обеліска – це для школярів живий урок історії. День не зі сторінок підручника можна дізнатися, що виніс український народ за роки страшної війни. Такі знання закарбуються в пам'яті назавжди. Війна на зустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась, лавиною металу і вогню. На нашу землю й долю навалилась. Хоч обійди країну з краю в край, усі роздоли, всі її простори, навряд чи знайдеться десь двір, куди не внадилось би ненависне горе. Учні Смілянської школи номер 15 підготували символічний перформанс, щоб образно показати, які страшні випробування випали українцям під час воєнних лихоліть. Як боляче втрачати синів, як плаче земля від могил, та як крається материнське серце від такого болю. На жаль, і 76-ту річницю з дня завершення запеклих боїв Другої світової на українській землі ми зустрічаємо із новими втратами. Знову українці боронять свою батьківщину від агресора. Ой, ти кали! Забути і ніщо не забуте. Ці слова наскрізною ниткою проходили через всі урочистості. Бережуть пам'ять про тих, хто визволяв саме їх куточок жителі Малої Яблунівки. Їх імена викарбовані на камені. До Дня пам'яті і примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні зібрались і на мітинг біля стели в мікрорайоні Шевченка. Все з дотриманням карантинних заходів, але щиро і щемливо. Адже без сліз і досі неможливо згадувати про воєнні лихоліття нашого народу. Та пам'ять і примирення – це якраз не про ненависть до ворога, а про пошук шляхів для миру. Зараз це дуже актуально для українців, адже звитяжний подвиг воїнів Другої світової є прикладом для нинішніх військових, що захищають цілісність України. Наш народ вистояв. Вистояв і не раз. І на початку століття, і в середині, і зараз, вже на початку 21-го, також стоять вже правнуки тих, хто боронив нашу землю у грізному 20-му столітті. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир. Категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами. Наша пам'ять є запобіжником від того, щоб подібні лиха ніколи не повторювались. Перемога – це добре!